Лікуватись по телефону можна і треба. Сьогодні, коли медиків катастрофічно бракує, будь-який знайомий лікар може проконсультувати вас принаймні на початку хвороби, скерувавши кроки і прописавши найпершу терапію. До ваших послуг Skype, Messenger, Viber, мобільний зв'язок. Перший етап лікування дуже важливий. Також головне не прогавити той момент, коли вже точно треба бити в набат. Оксана Михайлова знає, наскільки цінна можливість подзвонити лікареві і почути потрібну пораду. Ми знайшли таких фахівців, які, окрім своєї основної практики, успішно виходжують хворих на ковід дистанційно. Медиків замало, а недужих додається. Уже і сімейних лікарів, і терапевтів, які найчастіше ведуть на тяжких хворих, вкрай бракує. Сьогодні консультують і лори, і педіатри, і кардіологи. Усі, хто має доступ до протоколів та є професіоналом. Ольга Ярославівна за фахом лор, та зараз в умовах кризи кадрів. Майже 100% її пацієнтів саме коронаінфіковані. Я їх прошу кожних 2-3 години присилати кисень. Тут на пульсоксиметрі і кисень, і пульс. Консультує з самого ранку до пізньої ночі. Каже, жоден хворий не повинен залишитися без супроводу лікаря. Тож, якщо не маєте свого сімейника, зверніться до будь-кого з медиків, аби допоміг вам. Щонайменше лікар підкаже шлях, що і за чим робити. Не потрібно залишатися наодинці з проблемою і здоров'ям. Потрібно звернутися, наприклад, до любого знайомого лікаря. У зв'язку з нехваткою ресурсу медичного, медичну допомогу повинні надавати лікарі всіх профілів. Так само не відмахується від консультацій, коли люди цього потребують, і педіатр Анастасія Бикова-Шелевицька. Сьогодні скайпом дає інтерв'ю, а зазвичай саме онлайн вона консультує пацієнтів. І не завжди це діти, адже коли в сім'ї хворіє малеча, лікар бере опіку над усією родиною. Каже, іноді легких пацієнтів треба просто заспокоїти і дати елементарні підказки. Тоді їм уже спокійніше і немає паніки. В чому корисно на консультування, особливо в час пандемії? В тому, що ми можемо надати якийсь дійсно алгоритм дій людині. Тобто, коли людина, в принципі, може почекати з оглядом, що робити, щоб не було чогось поганого, як контролювати свій стан. Консультації телефоном або через месенджер нині поширена практика. Деякі лікарі взагалі викладають у соцмережі алгоритм дій при COVID-19. Зрозумів, що є проблема консультацій, і міністр Максим Степанов, коли підхопив вірус. Якщо не маєте лікаря, радить звертатися до контактного центру МОЗ, де дадуть перелік медзакладів із доступними лікарями. Згідно всіх наших стандартів, якщо немає сімейного лікаря, треба зателефонувати на контакт-центр, на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я, яку ми створили єдину на всю країну, і отримати консультацію, що далі робити. Поспілкувавшись із оператором контакт-центру, міністр зрозумів, що є гостра потреба в лікарях, які можуть консультувати. Тож дав вказівку створити єдину базу фахівців, котрі будуть оперативно допомагати порадами пацієнтам без сімейників. Оксана Михайлова, Катерина Рудешко та Артур Турович. Факти. ICTV.